Привіт, мої дорогі глядачі! З вами знову Наталія Мушикова, і це означає, що правильно, новий парфумерний випуск. Сьогодні він присвячений парфумерним сімействам. Я добре знаю, що більшість моїх глядачів – люди парфумерно захоплені. Ви все знаєте про аромати, і, можливо, тема про парфумерні сімейства для вас абсолютно не нова, але я обіцяю, як завжди, у відео буде дуже багато різноманітних ароматів, щось нове ви для себе обов'язково відкриєте. Ну, а якщо ви, наприклад, тільки починаєте знайомство з парфумерним світом і тільки заглиблюєтесь в цю тему, то цей випуск вам допоможе краще орієнтуватися в парфумерній класифікації і в майбутньому легше, простіше і з більшим задоволенням обирати для себе аромати. Тим більше, що таких пізнавальних відео у нас уже дуже давно не було. Ну що там, камера, мотор, хлопушка, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з того, що існує класична французька класифікація. І налічує вона 7 парфумерних сімейств. Цитрусові, квіткові, фужерні, шипрові, деревні, шкіряні та східні, орієнтальні. Але у кожного парфумерного сімейства існують підсімейства. І класичну французьку класифікацію можна значно розширити. І окрім 7 класичних сімейств, можна також виділяти, наприклад, акватичні або морські, альдегідні, бальзамічні, амброві, зелені, мускусні, фруктові, анімалістичні або тваринні, пряні, мінеральні, пудрові, гурманські, солодкі, хвойні, удові, травні, або їх ще називають ароматичними. І, мабуть, я десь повторилася, але це не так важливо, тому що сьогодні ми з вами тільки розпочнемо і розберемо декілька сімейств, а далі продовжимо. Розпочнемо ми із ароматів цитрусових, а це все те, що нас бадьорить, освіжає і тонізує. Лимони і бергамоти, і також все те, що дарує нам святковий передноворічний настрій, апельсини, мандарини, ну і всілякі помело, танжерини і кумквати також сюди. Ну і хто як не він? Парфумер з рівнем майстерності Бог Жан-Клод Еліна, майстер цитрусових акордів на планеті Земля. Жан-Клод Еліна дуже довгий час, як відомо, працював для бренду Hermès і створив просто неймовірні колоні і цілу лінійку Hermesans. Але у бренду Hermès є, на мій погляд, найкрасивіший парфумерний грейпфрут Eau de Pamplemousse Rose. І це дуже натуралістичне звучання, ніби грейпфрутовий сік, аромат, все передано ідеально. Дуже рекомендую знайомитися. Для бренду Frédéric Malle були створені також не менш шедевральні роботи. І у Frédéric Malle Жан-Клод Еліна, на мій погляд, створив найкрасивіший парфумерний апельсин Bigarade Concentré. Якщо ви ще і досі не знайомі, обов'язково знайомитесь. Не можемо ми з вами оминути також і хіти, і цитрусовий Нероль Портофіно від Тома нашого Форда. Це колонь із категорії «Ля клас» і так само бюджетну, але не менш прекрасну йому заміну колонь «Оріджіналь» від бренду 4711. І тут варто сказати, що якщо мова заходить про цитруси, то я завжди рекомендую дивитися в сторону Італії, тому що у італійців якийсь особливий конект з їх лимонами, бергамотами і апельсинами, чого тільки варта легендарна робота Light Blue бренду Dolce & Gabbana і дуже подібний аромат, правда, вже не італійський, а французький у бренду Montalcio Lady Capri, але це також дуже красива робота. Ну і, звичайно, не оминайте бренд Aqua di Parma, тому що там є тисяча і одна інтерпретація класичної колонії. Прекрасні венеціанські оранжереї, створені не менш геніальним Домініком Ропьйоном для колекції Armani Privé бренду Giorgio Armani. Це просто соковиті льодяникові апельсини, дзвінки цитруси з листочками, аромат неймовірної краси, завжди рекомендую з ним знайомитися. Ну і також бренд Laboratorio Olfativo з їх дуже натуралістичними лімоне та мандаріно. І переходимо з вами до наступного парфумерного сімейства. Це сімейство квіткове. Найколосальніше, наймасштабніше і найрізноманітніше, на мій погляд, тому що квіти бувають абсолютно різними. Починаючи від меланхолійних польових квітів і ромашок, таких як, наприклад, Memoir d'un Odor у бренду Gucci, ромашка просто геніально виконана для люксу, я вважаю, і продовжуючи такими хижацькими жасминами, як, наприклад, Alien у бренду Mugler, і закінчуючи такою легендарною, суперзеленою,
туберозою, яка є у бренду Фредерік Маль, аромат під назвою Карнел Флауерс. І якщо ви досі не знайомі з цією туберозою, я вам кажу, що ви багато втратили. Це неймовірно красиве виконання квітки. Дуже раджу познайомитися. Ну і від себе я вам зібрала цілий парфумерний квітковий букет. Звичайно, про квіти можна говорити вічно, але я вирішила якось їх згрупувати і поділила за кольорами. І розпочну я, звісно, із білих квітів. Вони дуже популярні, ніколи не втрачають своєї актуальності. І перша квітка, яка приходить на думку, звісно, це жасмин. І нехай це буде дуже чистий, свіжий, майже прозорий чайний жасмин, такий, як в ароматі California Rivoli від бренду Van Cleef & Arpels. Далі у нас є біла квітка конвалія. Скажіть, хто зараз подумав про аромат Діорісімо від бренду Dior? А ні, тому що у нас є Франциск Фуркджан, до речі, штатний парфумер дому Dior, ну, принаймні, на сьогоднішній день. А у Франциска Фуркджана є абсолютно прекрасна Аква Універсаліс. Аромат, звісно, про чистоту, білі мускуси і неймовірно тендітну красиву конвалію. Наступна квітка – фрезія, і цього разу я вже звертаюся до бренду Dior, тому що є аромат фантастичний Forever and Ever, і для мене це аромат абсолютно дівчачий, дуже молодий і дівчачий. Для мене це юна дівчина з пухнастим волоссям, з веснянками на щічках і в легкій літній сукні. Звичайно, тубероза – найтрендовіша квітка останніх пару років, і нехай це, наприклад, буде латексна тубероза від Тома Форда. Ну, а якщо вам не подобаються настільки експериментальні туберози, то ви завжди можете вибрати Gucci Bloom і будете задоволені. Потім апельсиновий цвіт, куди ж без нього, можна обрати багато чого із останніх новинок, і нехай це буде парадокс від Prada. Подібний аромат до того, що представлено сьогодні на ринку, але дуже красивий, милий флакончик у вигляді трикутника. Далі у нас будуть жовті квіти, я їх називаю найчастіше соларними квітами. І тут у нас лідируючі позиції займають іланг-іланг та франжипані. Якщо говорити про іланг-іланг, то я би обрала, наприклад, одноіменний аромат іланг-іланг Noisy Bee від бренду Paris Monte Carlo, який, до речі, дуже схожий, даю вам підказку, на легендарний аромат Lenstan від Guerlain. Прямо дуже схоже, ті самі медові, засолоджені кремові квіти. Розкіш. Дуже красивий іланг-іланг у Paris Monte Carlo, але не менш красивий Lenstan від Guerlain. Ну а згадуючи франжипані, першим ароматом, який приходить мені на думку, це легендарний Біж від Chanel. Мабуть, один з найпопулярніших ароматів в бутиковій лінійці Chanel. Потім у нас є велика група синіх квітів, також красивих. І тут у нас іриси, бузок, вістерія, геліотроп. Щодо ірису, іриси бувають також дуже різні, але я обрала той, що є у мене, і він уже такий іконічний, стерильний, чистий деревний ірис від бренду. Аромат називається Infusion d'Iris від Prada. Дуже красивий аромат, який, ну, мабуть, вже в категорії класичних ірисів. Дуже рекомендую. Якщо мова про бузок, то я нічого не можу з собою вдіяти, і в мене завжди на думку приходить аромат En Passant від бренду Фредерік Маль, виконаний квітковою феєю парфумерною Олівією Джакобетті. Аромат про вологе повітря, насичене бузковим ароматом. Ну, і якщо про геліотроп, то я рекомендую Еліотроп від Етро. Це геліотроп мигдалевий, геліотроп солодкий, геліотроп пухнастий, дуже красивий аромат, раджу також придивитися. Ну і, звичайно, квіти від рожевого до червоного. Це всі наші півонії і троянди. І тут можна розгубитися і до віку не обрати свою, але обирати доведеться. Тому я пропоную взяти прямо хітову півонію Last in Paradise від бренду Ex Nihilo. До речі, там є така нота, яка називається петалія, такий компонент парфумерний, і він одночасно пахне і півонією, і трояндою. Ну, так, щоб всіх задовольнити. А якщо мова йде про троянди, то я пропоную, наприклад, дуже красиву, натуралістичну, запашну, молоду, трояндову троянду Orose від Diptyque. Ніколи не втомлюся її рекомендувати, тому що сама дуже люблю цю троянду і хочу її у повному флаконі, обов'язково придбаю. Ну і давайте розглянемо останню новинку Rosarin від бренду Ducita Parfums. Аромат з неймовірно красивою трояндою, і троянда тут уже більш солодка, більш глибока, більш насичена.
суперкрасивий аромат. Також рекомендую до нього придивитися. Є формати 15 мл. Його так приємно тримати, роздивлятися, і навіть можна носити в сумочці. Ну і взагалі ця троянда дуже смачна, ягідна. Рекомендую. Наступна група – це аромати фужерні. І я дуже перепрошую, але без короткої історії нам не обійтись, тому що в першу чергу я маю вам пояснити, що таке фужер, щоб ви не думали, що Наталка вам розповідає про кришталевий келих, в який ви на Новий рік шампанське наливаєте. Фужер насправді в перекладі з французької мови означає папороть. І це та сама рослина, яка в вікторіанську епоху була дуже популярною в Англії. Папороттю засаджували сади, ліси, всі свої графські аристократичні угіддя. Папороть була дуже-дуже популярною, і англійці захоплювалися свіжим, трав'яним, пряним, зеленим ароматом. Згодом мода на папороть перетекла до Франції, і ми з вами отримали ще більше фужерних ароматів. Але якщо ви подумали, що з тої папороті фужери і виготовляли, то знову ні. Сама по собі рослина папороті не має яскраво вираженого аромату, достатнього для того, щоб з неї виготовляти парфуми. А класичною структурою фужеру є ноти лаванди, бергамоту, розмарину, кумарину, а також дубового моху. І навіть якщо ви ніколи не чули про кумарини і взагалі забули, чим пахне той дубовий мох, нічого страшного, в 90% випадках, якщо в ароматі є лаванда, ви її відчуваєте, то перед вами фужер. Ну і якщо перейти до ароматів фужерних, то давайте згадаємо історичний фужер Рояль від бренду Убіган, один з перших, а може і найперший фужерний аромат, і одразу перейдемо до сучасних, що ми найбільше любимо. Перший фужер, який покажу я вам, це аромат з яскравою нотою лаванди в бутиковій лінійці Шанель, аромат називається «Бой». Аромат мультигендерний, тим не менше яскрава нота лаванди робить його фужером. У бренду Tom Ford дуже багато класичних чоловічих фужерів. До речі, я не сказала, що зазвичай фужерні аромати яскраво відображають ті самі маскулінні, можна сказати, класичні, костюмні, шерстяні, пізнавані акорди і аромати, які дуже часто обирають мужчини. І Том Форд дуже любить цю всю класику і красиво обігрує лаванду в своїх ароматах. І я завжди рекомендую аромат Beau de Jour, який сьогодні в колекції Signature. Він перейшов із колекції Private Blend в Signature, став більш доступним. В ароматі яскраво виражена нота лаванди і дуже багато бобів тонка. От, до речі, якщо вам все-таки цікаво, чим пахне кумарин, кумарин – це речовина, яка в великій кількості міститься в бобах тонка, і дуже часто, коли в ароматі в базу додають боби тонка, то вірогідно, що аромат також є фужером. У великому дозуванні кумарин має такий солодкуватий і більш кондитерський навіть присмак, а в малому дозуванні якраз він додає аромату, запаху свіжо скошеної трави або сіна. От якщо в ароматі відчувається гарно сіно, це означає, що там кумарин і вірогідно, що це фужер. Ще один аромат від бренду Tom Ford, Fucking Fabulous, який я зовсім нещодавно для себе по-новому відкрила, і він мені сподобався. Це також дуже красивий неофужер. Давайте я вам ще покажу аромат, ну прямо аромат сірої шерсті, аромат в офіс, аромат, який дуже часто обирають чоловіки. Це класичний алюр від бренду Chanel, парфумована вода. І тут прямо яскраво виражена структура фужеру, тут є і лаванда, і дубовий мох, і я впевнена, що тут є так само боби тонка. І якщо ви хочете вже впевнитися і запам'ятати, що ви знаєте, що таке фужер, спробуйте класичний алюр від Шанель. Ну і у жіночих ароматах, як не дивно, фужери також зустрічаються. І, можливо, хтось здивується, але сьогодні дуже популярний аромат Libre від бренду Yves Saint Laurent, який виконала Anne Philippot, також є сучасним представником фужеру. У ньому яскраво виражена нота лаванди. Переходимо з вами до наступного сімейства – аромати деревні.
Деревні аромати сьогодні дуже модні, деревні аромати ми любимо і поважаємо. І це сімейство за своєю масштабністю поступається, мабуть, тільки тому самому колосальному квітковому сімейству, тому що дерева так само бувають дуже різноманітні. Тут у нас, звісно, як я сказала, всі дерева: і сандал, і кедр, і всі хвойні, ялинки, сосни, кипариси, секвої, ялівці. А також до деревного сімейства належать пачулі, дубовий мох і ветивер. Ну і давайте візьмемо сандал, тому що це дерево дуже парфумерне і воно звучати може полярно. І про сандал у мене було ціле відео на моєму каналі. Якщо вам цікаво, то подивіться. Там я розповідаю детально про цей компонент і наводжу велику кількість прикладів парфумерного сандалу. Ну а сьогодні скажу, що сандал може звучати від м'якої вершкової молочності, такої, як, наприклад, в ароматі Gris Charnel, про який я вам в кожному відео розповідаю. Так, він може звучати, наприклад, дерев'яною лаковою шкатулкою, такою, як в ароматі від бренду Chanel Bois de Zyl. До речі, дуже схожий акорд сандалу в ароматі класичному Egoist від Chanel. Так і солоними огірочками з укропом, розкиданих по лісовій галявині. Хтось так називає звучання аромату Lilabo Santal 33. Якщо вам дуже захотілося на природу, наприклад, в ліс, а живете ви в столиці, то я вам раджу обрати аромат French Flower від бренду Frederic Malle, який пахне деревним корінням, мохами і прекрасним темним зеленим, трішки димним ветивером. Неймовірно красивий аромат, класна робота, дуже рекомендую. Якщо вам дуже хочеться прохолоди і трішки підвальної плісняви, то вам прямо до аромату пачулі від бренду Етро. Це просто ідеальні підвальні пачулі, як на мій погляд. Дуже часто їх зараз ношу, аромат, який гіркотравить і дуже класно освіжає. Ну, якщо вам дуже захотілося в сосновий бір або просто пережити ті відчуття з дитинства, коли батьки до хати ялинку заносять, то я вам рекомендую, до речі, аромат від бренду Penhaligon's, який в мене зовсім пустий, Blenheim Bouquet. Тут така нота сосни і чорного перцю, унікальна. Красивий аромат, рекомендую. Ну і ще один ультрахвойний аромат, який я зовсім недавно відкрила, коли ходила до ароматеки шукати новинки. Ви знаєте, що в ароматеці з'явився новий бренд, називається Imaginary Authors. Ці аромати от саме цікаві тим, що вони не складні, вони якраз такі легкі для розуміння, ти одразу впізнаєш в них закладені дві чи три активні ноти, активні компоненти, на які і акцентована вся композиція. Так от там є аромат, який називається Cape Heartache. В цьому ароматі настільки яскраво виражена хвоя, що я прямо застигла, коли вдихнула той аромат, і він для мене запам'ятався із великої кількості протестованих в той день ароматів. Ну і, звичайно, до деревного сімейства належать уди, але про уди треба робити окреме відео. А в нас же є Франсіс Курджана, у Франсіса Курджана є прекрасні удові аромати. І я вам показую класичний уд у мене в екстракті, а я вам рекомендую уд Eau de Parfum. Спробуйте, і ви будете задоволені. На сьогодні, мої любі, все. Тож ми з вами сьогодні розібрали 4 парфумерні сімейства – цитрусові, квіткові, фужерні та деревні. Сподіваюся, що на вроці ніхто не заснув, і домашнє завдання на сьогодні – в коментарях написати по одному представнику до кожної парфумерної групи. Я, звісно, жартую. Пишіть в коментарях, як вам сподобалося таке відео, пишіть, що хочете, побажання, свої улюблені аромати. Підтримуйте лайком це відео. В наступних випусках ми продовжимо розбирати парфумерні сімейства і збирати красиву колекцію ароматів. З вами була Наталія Мушикова. Всіх обіймаю. До наступної зустрічі. Па-па!